Межигір'я дивує творчим різноманіттям. Арт-фестиваль дивина. Зібрав близько 200 діячів мистецтва з України та Білорусії. Свої роботи представили художники, скульптори, музиканти, вокалісти і театрали. Митці, які представляють кардинально різні жанри та напрямки, об'єдналися заради обміну досвідом, а ще для створення якісно нової міжнародної культурної платформи. Нагадаємо, арт-фест проходить на території резиденції екс-президента України Віктора Януковича, який привласнив її незаконно після його втечі в Росію та революції. Гідності межі гір'я повернули у державну власність і перетворили в національний парк.